Якщо ви ще не спланували свою відпустку, то саме час це зробити, адже синоптики обіцяють цього тижня максимальні температури тепла. За словами синоптиків, на Закарпатті, як і на всю Україну, рухається антициклон Середземномор'я та Північної Африки, а це передбачає справжню аномальну спеку. На рівнині закарпатцям слід очікувати найвищої температури цього літа. Стовпчик термометра підніметься до 36 градусів із позначкою «плюс». Протягом всього тижня буде відмічатись жарка, сонячна, спекотна погода. Сьогодні максимальні температури становитимуть 33 градуси тепла. Це буде пов'язано із тим, що на погоду області буде впливати поле підвищеного тиску. Поступово буде посилюватись антициклон. Рекордні температури синоптики обіцяють із середини тижня. Тоді африканський антициклон повністю зайде на всю територію краю. Небо впродовж тижня буде ясним, тож як на рівнині, так і в горах опадів не передбачається. Весь тиждень з понеділка по неділі очікується сильна спека. На рівнині це 35-36 градусів і передгір'я іще. А в горах температури становитимуть 30-34 тепла і відповідно без опадів. Точний прогноз закінчення аномальної спеки в краї синоптики дати не можуть, оскільки погодні умови можуть змінюватися в будь-який момент. Однак передбачають незначне зниження температури повітря із приходом грози на початку наступного тижня.